У лютому 2015 року Національна комісія з регулювання у сфері енергетики та комунальних послуг затвердила дворічний план підвищення тарифів. Згідно з останнім підвищенням за спожиту електроенергію до 100 кВт за місяць, українці відтепер платитимуть 90 копійок. Спожиті 100 і більше кВт коштуватимуть 1 гривню 68 копійок. Якщо поставити двохтарифний лічильник, то можна, допустимо, пральну машинку і основні такі енергорозхідні заходи проводити вночі, коли і для енергосистеми України воно допомагає, і тариф на 50% нижчий. Якщо впроваджувати енергоефективні заходи, то можна навіть при збільшенні тарифів можна скоротити споживання і скоротити видатки на електричну енергію. Тернополяни, в свою чергу, кажуть, намагаються економити. Проте від підняття тарифів не в захваті. Ми стараємося економити, обмежувати дітей в комп'ютері, в телефонах, щоб менше заряджати. Стараємося виключати котел, коли виходимо всі з дому. Стараємося менше користуватися гарячою водою. Всюди енергозберігаючі лампочки в нас стоять. Ну, але все одно дорого приходиться платити. Електричні маємо ті, покуплялись лампочки, ті економ. Ну і більше що поекономиш? Митися треба, прати треба. Зараз електроенергія подорожчала. Відповідно, все подорожчає. Ну, той же хліб навіть на п'єцах, на електроенергії, можливо, на газі, де все одно, і газ дорогий, і ще подорожчий. Так що тут чекати поки що кращого нема чого.